Що, Боже, ти мій Господи, чого тільки нема на тій ярмарці? Гомін, сварка, воли, мішки, солома, цигани, баби, все товкаються, снуються, скупляються. І яких тільки чудес не трапляються на цій ярмарці. Кумцю, що? Ми з тобою ж такі гарні жіночки, а досі не заміжні. Ой, не говори, а замуж хочеться, аж пищит. Це точно. А тут мужиков на ярмарки, що грязі. Надо мене замуж отдати. Чого це тебе? Спочатку мене, я молодша, а ти вже стара. Чу, та он мене що, варить що ли буде? Ой, так меня замуж отдадим, а потом тебя. Нехай. Головне ж найти такого, щоб кохав, щоб любив. Щоб любив. Та на руках носив. А мене хоч би подняв. Ой, так, такого. Ой, так же ж хочеться, так же ж хочеться. Ой, нічого, кума. Диви. Ой, на руках, щоб носив. Дивись. Мужика на себе волочит. Вот это любовь, да? Вот это любовь. Ой-ой-ой. Продают чоловіка. Не дорого. Як же ж кохання? Да яке там кохання? Він мені у животу сидить. Подивіться. Подивіться. Він ось час спить, хропе. Нічого не робить. Руки оці висять. А це тільки только руки висять? Та тільки руки наче. Будемо брати. Будемо брати. Будемо. І почуляй. Кілограм такого мужа. Ну, та ти ближче до мікрофону, бо не чуть. А ну ще раз. Почем кілограм мужа, спрашиваю такого? Ну, скільки зараз кілограм залежаного сала стоїть? Ха, якого залежаного? Та, дівчата, в мене ж таке сало. Ой, на соломці змажене. Та ви що? Я його в розсолі на сутки, а потім достаю та сіллю з перцем, з часником. Та дивіться, дивіться, понюхайте. Моє, а яке? Моє, сидіє. Добраюся, міняюся. От продам, нап'юся і закушу вашим салом. Подожди. Та зачем же ж продавать? Меняю, у меня такой самогон, у меня да? Самый кращий самогон в Николаевском районе. Це точно, в неї такий самогон. Значит, а? Так, берешь самогоночку, берешь водичечку, берешь, значит, сахарку побольше, побольше сахарку, дрожечки, и воно так грає, грає. А потом, як я жду, то у нас усе село на рогах, усе точно, село, чисто, точно. Як сльоза. Та мами больше. Ой, так, ой, моє сало! Ой, моє сало! Коля, Коля, давай, Коля! Та звідки ти знаєш, як його звуть? Коля, давай! Коля! Що це тихо? На, забери своє сало! Ой, ти мой солодей! Люди, подивіться, він п'є, він їсть! Коля, а ну спать! Чуєш? Гром, треба ціну скидати. Так, скинем ціну. Якийсь він тебе кволий. Кволий? Нам такий не треба. Не треба. Не треба. Та де він кволий? Подивіться. В нього очі, як у дитини. Ой, які там очі один ноль. Нічого не розуміє. Ручки гладенькі, він нічого не робить. А кучері? Подивіться, які кучері. Які парубок. Чистий парубок. Які там кучері? Так, не хочете, не купляйте. Продаю чоловіка. Беремо. Значить так. Значить, оце на тебе самогон сало. Сало? Давай, сало. Значить, оце береш, а нам мотузку і мішок. Які тобі мотузку і мішок? Що ви з ним будете робити, мотузку і мішок? Та ви знайдемо, що з ним робити. Ось ця Фоня. Ні, це мій муж. Мій чоловік.
рік, не віддам. Все. Ой, на, так, так сало наше їло? Так. Самогонку нашу пила? Ні. Віддавай мужа в пила. Не віддам. Я кажу, це мій чоловік. Ой, та залиш. Сядь. Та залиш його. Наша тобі ще одна дитина. Що? Та в неї що, ще й діти є? А як же? Вона, мабуть, ще й бабусі вже скоро буде. Та яка я бабуся? Яка ж я бабуся? Та гарна, гарна ж ти бабуся. В мене гарна кума. Так, пішли звідси. Кума. Прям розстроїла мене. Та нічого. О, аж, боже, кума, а де ж наша доня? Доня! Доня! Гануся моя! Сонечко, квіточка! Да, мамо, я ти не бачуся. Гануся. Ага, Анна, вона Анна. Квіточка моя, квіточка. Кума. А дівчата. Надо щось робити. Надо дівчата, заспокойтесь. Кажуть, тут на ярмарку ж цигани ходять. Да. Та треба, щоб вони нам нагадали щастя та любов. Кохання, щоб нагадали. І де ж так? Циганка, от і вона. Доля тут щаслива та багата. Ой. Бачу, грошиками пахне. Ні, в мене далеко гроші. То у мене. Бачу, заміж хоче. Хочу. Мам. Дочка хоче. Дочку. Тільки дочку заміж. Ну, дай, ну, погадаю, дочці. О, ну, не скупіться, ну. Ой, ще не цю вже. Треба самі мене читати. Далеко. Ну, давай, доню. Бачу, доля в неї щаслива, слава добра тебе, та багата. Що? Що? Бачу, в неї діти. Та ти що? Трьохи так. Доня моя буде жити з Хуліо! Трьохетажний, під солом'яною стріхою! Та чуда тебе, поблюча баба! Так, далі. О, бачу дітей, в неї так штук з п'ятьох буде, так що, бабуся, готуйтеся. Та яка ж я бабуся, о, така я. Та щастя ж їй, щастя, нагадай! Та гроші, гроші, сама головна гроші. Та буде не і щастя, і грошей в неї буде багато. Але запам'ятайте, за оці грошики любов та долю не купиш. Ой, не купиш. Для многих душа монета, медная монета. Приходят они к гадалке, а ей добрых слов не жалко. И все нам нужны, пожалуй, мудрые советы. Мудрые советы. В старых преданиях и песнях поют. Ищи не преданное, а долю свою. Захочешь подарками отдарить любой, но даже на ярмарке не купишь любовь. Хотела бы жить богата, но хата и возле хаты, но я ж своей дочке маты хочу ей счастья. Сама себя не накажешь, судьбе своей не.